Фінал Ліги Чемпіонів. Задоволення не з дешевих. Уболівальники Тоттенхема, Ліверпуля, які прагнуть опинитись 1 червня на мадридському стадіоні Ванда Метрополітен, не приховують здивування. Як і минулоріч, на київському фіналі Ліги вартість авіаквитків і проживання в готелях іспанського міста підскочили в середньому в 10 разів. Лише за авіаквиток доведеться викласти більше 1000 фунтів. Тим часом за помешкання, яке зазвичай вартує близько 100 фунтів, вже беруть по 3000. Фанатам же обох команд виділили 16 тисяч квитків, однак чи назбирається стільки бажаючих витратити по декілька тисяч фунтів стерлінгів, поки що невідомо.